Носухи або коаті – близькі родичі єнотів, зустрічаються в лісах Північної і Південної Америки. На мові південноамериканських індіанців назва цієї незвичайної тваринки звучить як коаті. Нам же більш звично називати його носухою. Носухи трохи нагадують єнотів, з якими знаходяться в спорідненні, але відрізняються від них довгим, рухливим, схожим на хобот носом. Також носухи є володарями смугастого, жовто-коричневого хвостику, що його звір майже завжди тримає піднятим вгору для балансу, а також для того, щоб не втрачати з виду своїх родичів. Носухи – милі тваринки. Вони дуже терплячі і не такі норовливі, як єноти. Цей звір може мешкати як в домашніх умовах, так і у вольєрі, приносячи радість власникам. Втім, для того, аби носухи могли у вас поселитися, потрібно знати все про поведінку цих милих створінь. Для носухи краще підійде просторий вольєр чи клітка. На дно насипають товстий шар великої тирси, яку звірі полюбляють розкопувати кігтями. У клітці має бути будиночок для відпочинку, кілька великих міцних гілок для лазання, поїлка і годівниця. Прибирати оселю носухи доведеться часто. До лотка, як котів, цих звірят не привчиш. Годують коаті різними кашами, яблуками, бананами, виноградом, шматочком нежирного м'яса, рибою, сиром, яйцями, підсушеним білим хлібом. У день носуха з'їдає близько 1,5 кілограма їжі. Це 1/10 від її ваги. Ці тварини товариські, добре звикають до господарів і люблять з ними спілкуватися. Носухи відмінно лазять, тому у вольєр або клітку бажано помістити драбинки, вертикальні стволи або завали з гілок, щоб звірята могли вправлятися. Носухи відмінно приживаються в домашніх умовах. На відміну від єнотів, вони не мають звички кусатися, якщо їм щось не подобається. Легко звикають до господарів і охоче спілкуються і грають з ними. Носух треба іноді випускати з клітки, щоб вони розім'ялися, побігали та погасали. Багато власників розповідають, що їх звірята обожнюють гратися з м'ячиком чи папірцем на мотузці. При правильному догляді носухи живуть до 20 років. Звірятам, так само як котам чи собакам, роблять щеплення. Дорослим носухам обов'язково потрібна пара, інакше вони можуть захворіти. Зазвичай носухи активні протягом дня. Тварини витрачають більшу частину активного часу на здобуття їжі, а вночі сплять на деревах, які також служать для облаштування лігва і народження потомства. Коли носухам загрожує небезпека на землі, вони тікають на дерева. Коли хижаки загрожують на дереві, вони легко пробігають до кінця гілки одного дерева, а потім перестрибують на нижню гілку іншого. Аналіз будови очей південноамериканської носухи показав, що вони містять особливий шар, який вказує, що денна діяльність у них еволюціонувала від нічного предка. Крім того, встановлено наявність у носухи кольорового зору. Південноамериканська носуха демонструє вміння розрізняти відтінки кольорів. Носухи – хороші альпіністи і плавці. По землі вони ходять неквапливо, хоча на коротких відстанях можуть і гасати галопом. Фахівці визнають, що носухи – найцікавіші та найінтелектуальніші зі звірят. Але майте на увазі, з ними буде метушня і все буде перевернуто до гори дрибом. Втім, якщо вам в житті трапиться носуха, ви все одно будете в захваті від її надзвичайного шарму і доброго гумору.